По Києву сьогодні били цирконом. Це найновіша ракета в арсеналі Російської Федерації, і ними Росія по столиці України б'є вдруге. Цього разу вдалося збити дві ракети, спрямовані на центр міста. 7 лютого під час комбінованої атаки на Київ теж використаний циркон. Знайдений сьогодні уламок великий та інформативний. Він дасть змогу вивчити реальний рівень технологій, який зараз доступний Росії для створення ракет. Про це пише інформаційно-консалтингова компанія Defense Express. Цирконом ворог атакував Київ із тимчасово окупованого Криму. І унаслідок падіння уламків збитих ворожих ракет в одному із районів столиці відомо про 10 потерпілих, і двоє з них шпиталізовані відразу. Наразі одну потерпілу, 16-річну дівчину, вже виписали. Про це повідомив голова Києва Віталій Кличко. На місці падіння уламків збитих ракет досі працюють усі відповідні служби та розбирають завали. Там також працює кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. Вона зараз з нами наживо. Вітаю, Мар'яно. Тож розкажи, що тобі відомо на цю мить і скільки ще триватимуть роботи, що кажуть рятувальники? Привіт, Соломія. Ну, насправді рятувальники зараз поки що нічого не кажуть. Вони сподіваються, що до вечора все ж таки максимально їм вдасться все розібрати. Хоча, ну, якщо бачити просто тут скільки роботи ще, думаю, що все ж таки це буде не один день. Ну, дійсно, тут 10 потерпілих. Більшість з них – це люди, які все ж таки отримали величезний стрес. Ну, а тим не менше, хочу розповісти, що поки прибирають завали, поки люди закривають плівкою свої розбиті вікна, ми тут побачили одну з кав'ярень, вона зовсім поруч тут розташована, і в неї теж вибили вікна, але попри це вона працює. Я просто, що зараз, щоб показали відео, тобто поки бариста робить каву, інші і власники, і працівники розбирають це все, їм допомагають комунальники. При цьому тут стоїть черга в цю кав'ярню, тому що, ну, більше тут поки що нічого не працює, доволі багато закладів закриті. Ну і, власне, давайте зараз послухаємо, як це все працює і що кажуть ті, хто перебував в кав'ярні під час атаки на цей навчальний заклад. Нічого, що не жіноче. Зараз усі жінки і чоловіки всі працюють. У нас немає зараз жіноче, не жіноче. Зараз війна. Взагалі, щоб відволікти, сьогодні, коли це все було, не я була, не змія, а моя напарниця, щоб відволіктися, щоб не так сумно було. Тому всі хочуть каву, всі далі продовжують жити. І ми також, ми в тому числі. Якби не кофта, можливо, я була більш ранена. Більш поранена. А так дуже сильно рятувала. Я просто зарізла під бас, вона ж тут трошки є. І нормально. Ну, вона поставила, що це був один просто, один вибух. Заколотимо вікно, завтра поставимо нове. Все нормально, будемо працювати. Ну і поки одні працюють, інші все ж таки намагаються жити, ну, тим життям, яким можна зараз жити, адже в найближчих будинках дійсно люди потрошку приходять до тями і якось потрошку закривають свої вікна. Тут поруч одразу за цим навчальним закладом, частиною цього закладу, який розбитий, є гуртожиток. Там перебували студенти в цей момент, вони саме зараз навчаються офлайн. Бо завжди вони навчаються два тижні офлайн, два тижні онлайн. І от там нам сказали, що після удару багато хто виїхав. Давайте послухаємо. А скільки людей виїхало вже? Ну, десятка-два виїхало, може три. Скоріше за все, навчання буде в онлайн режимі. На моїй групі пишуть, що дівчата, що їдуть домой. Додому близько 5 дівчат, але не знаю як. Ну, тобто, хто хоче, той від'їжджає, no. Кому так комфортніше. Але також я не думаю, що багато хто поїде додому. Солю, і наостанок скажу, що, ну, дійсно, поки працюють тут рятувальники, працює велика техніка, намагаються розібрати завали хоча б з тротуару на тому боці вулиці, щоб можна було б ходити. Ми знаємо, що Червоний Хрест тут буде працювати ще щонайменше годину. Тут присутні, попри те, що вже, ну, я дуже сподіваюся, не буде потерпілих. Тут працюють і швидкі допомоги, і всі комунальні служби. Ну, і далі за годину
частину більше розкажемо про те, що тут відбувається, і все ж таки, чи закінчать сьогодні роботи рятувальники. Студія. Дякую, Мар'яно, за свіжу інформацію. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан була з нами наживо із середмістя Києва, куди прилетіли уламки російської ракети.